І з брухту ексклюзивні речі. У Харкові чоловік перестав торгувати на ринку овочами і став стімпанк-дизайнером. І тепер із різноманітного залізяча створює маски, окуляри та навіть пістолети. Вироби Дмитра Брагіна вже купують в Америці, Європі, Японії та беруть на найвідоміший фантастичний фестиваль Burning Man у Неваді. Історія про українця, який наважився заробляти творчістю просто зараз. Поки що це звичайний будильник, утім уже незабаром Дмитро перетворить його на справжній витвір мистецтва. Адже саме шестерні є обов'язковим елементом його творінь. Унікальні маски, окуляри, блокноти, скриньки та навіть пістолети Дмитро створює у звичайному харківському гаражі з брухту. Деталі чоловік шукає на барахолках, щось приносять знайомі. Дуже важливо, що це все-таки зроблено з речей, які викидаються або не потрібні людям. І людям дуже цікаво вгадувати, з чого це зроблено. Харківський майстер не приховує, колись працював на ринку, утім потім вирішив змінити життя. Кинув звичну роботу і взявся за творчість. Торгував овочами, ну там, як би, ночі, ночами був на ринку постійно, а днем вдома. От вдома допомагав жені в творчості, і потім як-то от пішов кризис у нас. И на рынке, и в стране начал искать пути заработка другие. Зараз про Дмитра знають навіть на інших континентах. Маски українця люблять учасники американського фестивалю Burning Man. Там збираються десятки тисяч фанатів фільму «Божевільний Макс». Роботи харків'янина яскраво ілюструють картини з кіно. Першу свою роботу Дмитро продав за 300 гривень. Найдорожчу та поки найбільшу – уже за понад $1000. Маска на 1.5 метри прикрасила інтер'єр польського клубу. Голлівудський гример купив такий органайзер. Ми побачили фото, він прислав нам фото, на якому видно, что стоят кисти здесь. Потом канадский иллюзионист тоже. Ну, он для, ну, так, для себя лично. Сюрреалістичний хендмейд Дмитра використовують навіть у кліпах, мюзиклах та промо для мистецьких акцій. Але мріє харківський майстер, аби його маски стали частиною великого фільму. Новини, правда, тут.